Півсьомої, десь тако. Спали нормально, коли бабах. Діти були ось в цій кімнаті. Штори були за батареєю. Добре, що вони хоч так були, бо стекла повилітали туди. Слабо, що дітей не зачепило. Діти перелякались, вікна повилітали. Що я ще можу сказати? Поганого я їм нічого не зробив, а мені прилетіло. Откуда, звідки, я не розумію, за що. Бажаю здоров'я. Цей ранок терористи почали з 13 шахедів. Попередньо всі 13 збито нашими українськими ППО. Молодці, пишаюсь. Шановні громадяни, дякуємо ППО і не забуваємо про сирени.